19 років почав курсити і відразу набрав 9 кг маси. Професійний бодібілдер з Німеччини Кевін Гепхард помер у віці 31 рік, що він ніколи не ставив більше, ніж 400 мг тестостерону. Їв 16,5 тисяч кілокалорій. Наприклад, ви їсте там 500-600 грам сирої капусти, це вам буде дуже потім, можливо, важко сходити в туалет. Погодьтеся, це як з якогось сюжет з фільму жахів. Круто, а чим можна замінити цю вправу? Немає такого тренажеру в моєму залі. Мається на увазі, немає тренажеру, тренажеру. Тільки другий тиждень проходить курси тренерські і вже виставляє чек з людини 240 євро. Адже у нас один квадріцепс, та є сенсу зміщати якийсь акцент немає, бо кріплення одне. Так, скажіть, будь ласка, чи здаєте ви аналізи на гормони, які у вас показники були останнього разу? Дуже цікаво. У них на 35% менший ризик виникнення онкологічних захворювань. Привіт! Я персональний тренер Владислав Матейко і ви на моєму каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, сьогодні чергове відео у форматі «Тренуємося і спілкуємося». Я відповім на деякі запитання своїх підписників, а також уже традиційно розкажу про свою калорійність, про себе, і різні цікаві такі факти зі сфери біохакінга, антиейджинга, а також різних силових видів спорту. Мені 53 роки, 10 років я не використовую абсолютно ніякої гормональної фармакології. Моя ціль – ніякого старіння, антиейджинг, завжди мати функціональне якісне тіло з мінімальним відсотком жиру і прожити дуже-дуже довго, як мінімум 200 років. Отож, друзі, мій зріст 166 см, вага тіла, яку я зараз наразі тримаю уже майже цілий рік. Вже фактично на наступному тижні буде цілий рік, як я тримаю оцю вагу тіла 66 кг. Тобто зріст мінус 100. Можливо, я вже буду скоро міняти щось, можливо, додам трошки по-іншому, зміню своє харчування, але я вам про це все розкажу. Можливо, я спробую вже тримати наступний рік 67 кг, такий дуже-дуже сухий м'язевій масі. Якщо вас це цікавить, підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати, будете слідкувати за цим всім процесом. Так, вагу тіла я контролюю виключно вхідними калоріями. Звичайно, вони ж підлаштовуються під мою фізичну активність, але особлива увага тільки на вхідні калорії. Тобто на те, скільки калорій я витратив під час фізичної активності, я не звертаю ніякої уваги. Хоча в мене є фітнес-трекер, який мені показує це, але я на це не звертаю уваги, просто так для ознайомлюючої інформації. А вагу тіла я контролюю виключно вхідними калоріями, вхідною калорійністю. На кінець того тижня, в п'ятницю, моя вага тіла становила 66 кг. Неділю я зробив завантажувальний читміл, плюс 50% до калорійності. Це було 3675 кілокалорій. Традиційно там вже було 30% білка. В любій моїй калорійності завжди 30% білка вже дуже-дуже і давно. На цьому тижні я залишив ту калорійність, що й була, тому що я втримався в своїх межах 66 кг. І калорійність становить цього тижня, знову ж таки, 2450 кілокалорій, 30% білок. Так, розкажу вам, скільки тут є конкретніше. Так, 30% білок, 29% жир і 41% вуглеводи. Так, а по грамах, якщо це когось цікавить, 255 грам вуглеводів, 182 грама білка і 78 грам жиру. Більш детальніше ця інформація також буде в форсованих субтитрах. Якщо вас цікавить, або було, або буде, або є, погортаєте, там подивитесь, скільки там на кілограм ваги тіла і так далі, якщо вас цікавить така інформація. Так, отож, закриваю цю вкладочку і розкажу вам, що ж входить цю мою калорійність. До речі, я їм один раз в день, вже досить давно, десь орієнтовно з червня місяця, я їм один раз в день, чудово себе почуваю, ніякої сонливості в день, поїв перед сном, вночі перед самим сном поїв і ліг спати, і чудово засинаю, інсулін працює, викликає сонливість, а в день дуже гарно, активно і не витрачаю лишній час на те, щоб готувати, мити посуду, чистити зуби після цих всіх різних прийомів їжі. Один раз в день поїв і все супер, все гуд. Вага тіла контрольована, якість тіла ідеальна, все супер, друзі.
Так, один раз в день, це я вам сказав. Що ж входить в цю мою калорійність, мою дієту, мій протокол харчування? Це орієнтовно 2 кг і 630 грам, ну, верніше, не орієнтовно, а точно. Я їм 2 кг різних овочів і 630 грам різних фруктів. Ну, у мене є така спеціальна табличка, де я собі розраховую, там, беру різні овочі, різні фрукти, так що я по цій табличці собі швиденько розраховую, щоб попадати в цю свою калорійність. Адже і фрукти, і овочі, вони можуть мати дуже різну калорійність, і інколи дуже-дуже суттєво вона відрізняється. Ну, наприклад, якщо картопля може мати там багато вуглеводів, там, не пам'ятаю точно, 17 чи 18 грам на 100 грам. Ну, наприклад, а от буряк може мати там 9 грам, здається, грам вуглеводів на 100 грам. Тобто ви розумієте, що майже в 2 рази скачеться калорійність. Так само і по фруктах, до речі, там банани мають одну калорійність, там, наприклад, якісь там інші фрукти, там кавун може мати зовсім іншу калорійність, чи диня, чи груша. І тому якби я по спеціальній такій своїй табличці все це розраховую, щоб попадати саме в цю свою калорійність 2450 кілокалорій. Так, отож, друзі, що ще входить в цю мою калорійність? До речі, я цього тижня тушу собі, підтушую ці всі овочі та фрукти. Друзі, не звертайте увагу, там в мене попуга, він свистить, щось там говорить. Я не можу нічого з цим зробити. Він сидить в клітці, закритий, але все одно видає якісь звуки. До речі, от почали щось стукати, бо в нас тут ремонти проводять, заміну опалення. Ну, ви не дивуйтеся, я думаю, що це вам не буде дуже сильно заважати. Так, що входить в мою калорійність? 514 грам різних м'ясних продуктів, а саме, ну як м'ясних продуктів? Свинина та курятина. Свинина та курятина цього тижня в моєму раціоні, і це разом становить 514 грам в сирому вимірі, потім я відповідно це все собі підтушую з овочами. Дуже-дуже прикольно виходить. Також в мене цього тижня є яєчний протеїн без смаку. Я собі замішую разом з крохмалем, з томатною пастою на воді. Виходить такий коктейльчик, і потім в кінці, як ці овочі і м'ясо в мене підтушуються, десь в кінці самому я додаю оцей от коктейльчик, поливаю зверху, і дуже виходить такий прикольний протеїновий омлетик. Дуже-дуже мені подобається, дуже гарно, прикольно, воно собі настоїться, ну дуже мені заходить. Супер, друзі. Також цього тижня в мене цукор в якості спецій. Ну, звичайно, його там не дуже багато, десь в районі 15 грам загалом. Ну, це я додаю собі його, до прикладу, трошки кидаю до цих тушених овочів. І до кисломолочного сиру. До речі, цього тижня ще й кисломолочка в мене є, кисломолочний сир і кефір. Так що, друзі, не бійтеся, сміливо споживайте кисломолочні продукти. Ніякого заливання водою у вас не буде від них. Так. Що в мене ще цього тижня? Цього тижня в мене ще масло. Масло 82%. Дуже я люблю масло. Дуже прикольно. До речі, до масла я також даю там 9 грам цукру такими кубиками. Може, знаєте, такий цукор-рафінат продається. Ну, ці 9 грам вже пораховані в ті 15, здається, грам моїх загальних, що я додаю до різних страв. І ці 9 грам я собі разом з маслом в самому кінці, вже як все з'їв, це маселко собі з цукром. Я пригадав просто радянські часи, це був такий супер делікатес для радянських дітей. Ну, хто жив в Радянському Союзі, можливо, знають масло. Там робили такі бутербродики собі, там хліб намазували маслом і зверху цукром. От я пригадав радянське дитинство, радянські часи, і беру собі там 20 грам масла, це 3 кубика, здається, 9 грам цього цукру рафінаду. Це суто, щоб побалувати свої смакові рецептори. І так, ну так воно просто, я повільно це так, оце масло з цукром, воно там повільно розтоплюється. І дуже мені подобається, дуже прикольно, згадав радянське дитинство. Так. П'ю я 3-3,5 літри води, сіль та солені продукти відсутні. Так, і ще я спеціально порахував, дуже часто мене запитують, скільки коштує такий раціон. Друзі, якщо брати суто по продуктах, це виходить, оцей от мій раціон, я спеціально порахував, приблизно 140 гривень в день. Тобто цей весь перелік, що я вам сказав, 140 гривень в день. Або я відразу озвучу цифри в доларах, в євро, щоб це було більш актуальніше, коли ви будете десь пізніше, там через рік, наприклад, дивитися це відео, або якщо ви дивитесь з іншої країни. Це $3 38 центів, або 3 євро і 4 євроценти.
Отже, ціна такого раціона на даний момент, як бачите, зовсім недорого. Ну, звичайно, це воно вартує трошки дорожче, тому що якби овочі, фрукти, їх ж треба очистити від шкірки, а вони можуть досить багато ваги займати, а купляє їх то так в неочищеному вже вигляді, самі розумієте. Тобто, ну, але якщо по факту брати, то це виходить от 140 гривень. Ну, звичайно, ще час витрачений на це все. Ну, час я сам собі готую, так що на час в мене ніяких грошових витрат немає. Ну, але плюс там на газ, на електрику, на приготування, на воду, щоб помити посуду. Це все не враховано сюди. Суто, от закупка продуктів 140 гривень, або 3,4 долара, або 3 євро. Так, отож, друзі, до речі, моя актуальна форма буде на значку до цього відео, а можливо я ще вставлю і таку заставочку самих перших секундів. Це буде моя актуальна форма. Сьогодні я ввечері в залі, стану під гарне світло, гарно сфотографуюся, щоб ви бачили, як я виглядаю саме в цей день. Все, друзі, розказав вам про свою калорійність, рухаємося далі. Що такий смішний який випадок зі мною стався, друзі. Я вже настільки, в мене, до речі, ніяких проблем зі здоров'ям немає. Єдина моя проблема – це поганий зір. Я в дитинстві дуже багато читав. Мені забороняли навіть читати. Я перед сном накривався одіялом і світив собі ліхтариком, читав книжки, тому що мені забороняли читати, щоб я лягав пошвидше спати. Але мене настільки мене цікавила от література різна, що я просто я не міг від цього втриматися. Я постійно читав під одіялком, собі світив ліхтариком, читав різні книжки. Дуже багато їх прочитав. Ну і я так підозрюю, що завдяки, так би мовити, цьому я собі дуже сильно спортив зір ще з дитинства. Він потім в мене ще сильніше погіршився, і зараз в мене дуже поганий зір. Перевірявся десь останній раз. І це єдиний мій недолік. І отож, я настільки привик до своїх окулярів, уявляєте, що навіть пішов в душ і забув зняти окуляри. Ну, це... Я потім стою в душі, думаю, а чого що в мене з зором таке, звідки якісь там крапельки взялися, дивлюся, я в окулярах стою. До речі, у мене ще такі прикольні випадки трапляються, що я шукаю окуляри, думаю, де ж я дів свої окуляри, а по факту окуляри на мені. Тобто я вже настільки звик до окулярів, що це вже як моє щось рідне, я вже фактично зрісся з окулярами. Так, що я вам ще хотів розказати, так, друзі. Цікава така інформація. Щоб ви знали, що клітковина є надзвичайно важливою, тобто фрукти, овочі, які ви їсте, вони є надзвичайно важливою, крім того, що це є їжа для наших корисних бактерій, оця клітковина, що ми споживаємо. Звичайно, що вона ж є і в різних крупах, ця клітковина, в тому числі і в макаронах, в тому числі і вищого сорту, якщо ви цього ще не знали. Але менше з тим, от цього тижня в мене овочі, фрукти, круп немає. І тому я вирішив вам розказати про клітковину. Клітковина дуже важлива також для гарної дефекації, тому що якщо багато клітковини, вона проштовхує калові маси вниз, і ви гарно випорожнюєте свій кишечник. Але, звичайно, це не стосується, якщо ви їсте оцю клітковину в сирому вимірі. Ну, тобто в сирому вигляді, я хотів сказати. Тобто я з свого досвіду можу вам сказати, що якщо ви їсте в сирому вигляді клітковину, тобто сирі овочі, суто сирі овочі, і якщо їх дуже багато, можливо, це навіть навпаки буде сприяти тому, що у вас буде якби такий запор, і ви не зможете сходити гарно випорожнити кишечник. Тому моя рекомендація така, я, до речі, їм частково сирі овочі, але це досить небагато, 100, максимум 200 грам. До речі, фрукти я сирі їм, фруктів багато в мене немає, мені здається, фрукти так не діють, як овочі. От такі саме овочі, особливо якщо ви їсте там дуже багато капусти, наприклад, ви їсте там 500-600 грам сирої капусти, це вам буде дуже потім, можливо, важко сходити в туалет. Тому зверніть на це увагу. А якщо ви хочете дуже гарно ходити в туалет, вам треба дуже гарно подрібнити всі ці овочі і дуже гарно протушити. І я вам гарантую, якщо ви це з'їсте, у вас не буде абсолютно ніяких проблем з випорожненням кишечника. Зверніть на це увагу, друзі. Так, що ще цікавим хочу вам розказати. Є такий блогер відомий, лікар доктор Петрик. Так, глоточок кави. Кава тільки до 2 години дня. Далі не п'ю, щоб гарно вночі спати.
Є такий доктор Петрик, і він сказав, що аспірин, проводили якісь там дослідження, що аспірин дуже гарно активує імунну систему. Знаєте, такі таблеточки є, аспірин, діюча речовина ацетилсаліцилова кислота, здається. Так, оця от ацетилсаліцилова кислота, і вона дуже сильно активує імунну систему і зменшується ризик виникнення онкології. А саме на 35% людей, які в експерименті регулярно споживали оцей аспірин, ацетилсаліцилову кислоту, в них на 35% менший ризик виникнення онкологічних захворювань. Тому можете звернути на це увагу, десь додатково почитати про це в інтернеті, можливо, вас це зацікавить. Але, будь ласка, самі не експериментуйте, обов'язково зверніться до свого лікаря. Порадьтеся з ним перед тим, як це робити. Так, що ще вам хочу таке цікаве розказати. Є такий доктор Комаровський, також український відомий блогер. Він вітав всіх з Днем бабусь та дідусів. І дуже бідкався, що дідусів дуже мало в нашій країні. Ну, їх не тільки в нашій країні, їх взагалі по світу. Чоловіки менше живуть, ніж жінки. Друзі, але якщо ви хочете жити довго, дуже довго, мінімум 200 років, ну так як я, тоді підписуйтесь на канал, дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, і ви будете знати, як це зробити. Тому, друзі, антиейджинг – це зараз моя фішка, це моя ціль, я до цього рухаюся зараз. І ще доктор Комаровський сказав, що людські організми фактично є єдині на планеті Земля, які довго живуть в менопаузі. Тобто менопауза – це коли людина втрачає здатність розмножуватися. Але, друзі, моя думка така, що якщо ви хочете все ж таки прожити довго, набагато довше, чим живуть сучасні дідусі та бабусі, у вас не має бути цієї менопаузи. Тобто ця менопауза все одно рано чи пізно призведе до смерті. Тобто у вас має бути гарне виробництво статевих гормонів. Якщо ви вже не зможете виробляти своїм шляхом статеві гормони, можливо, вам прийдеться тоді колоти додатково хімічні ці гормони, але ви до посліднього моменту спробуйте, щоб ваш організм сам виробляв ці статеві гормони. Цьому дуже гарно сприяють різні фізичні навантаження, особливо там, де працює тазове дно, адже в тазовому дні йде саме основне виробництво статевих гормонів, що в жінок, що в чоловіків, до речі. Друзі, щось там, якийсь шум посторонній, щось там хтось сверлить. Прошу вибачення, не звертайте на це увагу, я ніяк не можу на це вплинути, я записую відео в себе вдома, наразі іншої можливості немає в мене студії, щоб я десь там вам в ідеальних умовах записував, тому вибачайте. Спробуйте не звертати просто увагу на це сверління, якщо воно вам дуже заважає. Ще й попуга там підключається, ще й зараз собаки можуть загавкати, в мене ще й собаки ще є. Так, друзі, рухаємося далі. Що я вам ще хочу розказати? Є такий бодібілдер Віталій Угольніков. Він з Росії, проживає в Бразилії. Планує виступати на Містер Олімпія. Здається, він не взяв ще путівку, чи взяв, точно не можу вам сказати, але в нього надзвичайна супергенетика в нього. І він в якомусь інтерв'ю розказував, як же ж він почав займатися бодібілдингом. Він вчився в курсантському училищі, де не було гарячої води. І він для того, а в тренажерному залі була гаряча вода, гарячий душ. І він для того, щоб ходити собі в цей гарячий душ, почав ходити в тренажерний зал, і після нього приймав душ, і якби він мився. Тобто, як бачите, людина жила в таких якихось в Росії спартанських умовах, таких, де навіть не було гарячої води в ті часи, коли він вчився в курсантському училищі. А потім йому зацікавило, що з його тілом станеться, якщо він почне займатися серйозніше. І як бачите, дійшов до того рівня, що фактично от на Містер Олімпія. На Містер Олімпія має скоро виступати. От бореться за путівку на Містер Олімпія. Але, звичайно, друзі, в нього надзвичайно супер генетика саме для цього виду спорту, бодібілдинга. Тобто і гарні кріплення м'язів, і він може засвоювати велику кількість їжі, і гарно на нього оця от хімія, що він собі коли впливає, тобто він все засвоюється, ніяких проблем наразі в нього не виникає з організмом.
Так, що ще хотів вам сказати, є такий Лі Пріст, дуже відомий бодібілдер, він славиться своїми руками, особливо біцепсом, ну всюди, ви 100% бачили його фото, його відео мотиваційні. І що він сказав? Що він ніколи не ставив більше, ніж 400 мг тестостерону. І дивується, навіщо ставлять такі великі дозування. І курсити він почав в 19 років, і до цього він займався натурально, набрав таку досить гарну таку тілобудову, вже набрав собі, зробив мізеву. 19 років почав курсити і відразу набрав 9 кг маси. І дивується, мовляв, чому всі наділяють хімію якоюсь магічною силою. Мовляв, я бачив люди, які курсять і виглядають, умовно кажучи, як кусок гімна. Ну, це дослівний переклад, як він сказав. Ну, але моя думка така, як я можу це прокоментувати, все дуже просто. Дійсно, хімія не є магічною, але погодьтеся, що для змагального бодібілдинга це є незамінна складова. Тобто тут все має працювати синергічно, і тренування, і харчування, але навіть якщо ви будете ідеально тренуватися і харчуватися, ви все одно не станете містер Олімпія, самі розумієте. Тому хімія це так би мовити золота акція, тобто золотий голос. Тобто без цієї хімії ви ніколи не станете містер Олімпія. Так, якось так. А до речі, ще, що він сказав, що в нього надзвичайно гарно розвинуті передпліччя, і він сказав, що він взагалі їх ніколи не тренував спеціально. Тобто, щоб ви знали, генетика – це також одна з складових, тобто, як вже я додав, щоб стати містер Олімпія. Тобто, тренування, харчування, хімія, і, звичайно ж, генетика. Оці всі 4 компоненти, якщо буде якийсь один випадати, в сучасному світі бодібілдинга ви точно не станете містером Олімпія. Так, і ще він розказав, як він тренував свої руки, Лі Пріст, мається на увазі. В нього настільки було інтенсивне тренування рук, що його деколи рвало після цього тренування, знаєте, як декого рве, коли він потренує ноги. Отже, уявляєте, як він собі руки тренував. Але, звичайно, у нього там біцепс-тріцепс має надзвичайно чудову генетику, так само, як і передпліччя, до речі. І, відповідно, в нього, це дехто навіть вважає, що це найкращі руки в світі бодібілдинга за всю історію в Лі Пріста були. Так, ще пару цікавих фактів. Така сумна новина. Професійний бодібілдер з Німеччини Кевін Гепхард помер у віці 31 рік. Його вкусив величезний пес. І довго пролежав у шпиталі. Потім вийшов на милицях і змушений був припинити підготовку до чергових змагань. І ось звістка, що він помер. Причина смерті наразі не розголошується. Чи це від того, що його вкусив величезний пес, чи це якась інша причина, можливо, в нього якесь зараження крові пішло. Важко сказати, але погодьтеся, це як з якогось сюжет з фільму жахів. Сумно, звичайно. Ще є такий іспанський бодібілдер, він помер. Сіско Серра, якщо я не помиляюся, помер у віці 51 рік, і він мав рак шкіри від 2016 року хворів, і от в цьому році він помер. Дуже сумно. Ще одна така сумна новина, Ілля Голем такий є. Білоруський атлет, він був раніше в команді Річа Піани, який, до речі, також помер був. Це такий Ілля Голем, він такий хімічно-синтоловий фрік, такий дуже брутальний. На змаганнях він не виступав, але мав дуже купу різних наколок, таких дуже брутально виглядав. Важив там 160, здається, кілограм, чи скільки, 160 кілограм. Він там з Білорусі переїхав в Чехію, потім в Штати до Річа Піани, а потім проживав в Об'єднаних Арабських Еміратах, тренувався там, в нього є свій YouTube канал, до речі, там вже він рік ніяких відео не викладав, створив там якусь свою фірму по виробництву спортивної одежі. Отже, він важив десь в районі 160 кг і планував набрати 170 чи навіть більше, і їв 16,5 тисяч кілокалорій. І в нього не витримало серце, стався серцевий напад, його відвезли в шпиталь, але, на жаль, не змогли його привести до тями, і він помер у шпиталі. Отже, як бачите, така хімія, синтол, якісь там кінські дозування і таке надзвичайно висококалорійна їжа, вона ні до чого не призводить. До речі, він якось там розказував, що в нього, як ви знаєте, зазвичай у всіх читміл
Приходиться якби ще й додаткова калорійність або якийсь чіт-дей, там, щоб набрати вагу, щоб побалувати себе. А в нього навпаки чіт-дей – це був такий розвантажувальний день, коли він не їв 16 тисяч кілокалорій, а їв там менше, і це якби розвантажувало його. Отже, як бачите, ці дні можуть бути і різні, в когось з більшою калорійністю, в когось з меншою калорійністю. Але от наразі така сумна новина. Ілля Голем. Ну, звичайно, жаль, що він помер. Ми б подивилися, до чого він би прийшов, наскільки довго би він прожив, а наразі йому 36 років і він помер. Тому, як бачите, якби треба контролювати вагу тіла, зріст мінус 100, плюс-мінус пару кілограм, і ви проживете набагато довше, ніж 36 років. Так, друзі, що ще вам хотів цікаво розказати. Є такий містер Олімпія Брендон Керрі, він був років 5, здається, тому, чи коли містером Олімпія. Він далі готується на змагання, далі пробує відвоювати собі цей титул містер Олімпія, але діючий тренер, з яким він зараз співпрацює, відмовився від Брендона Керрі. Сказав: Брендон Керрі, я не бачу ніяких перспектив, в твоїй тілобудові нічого не змінюється, ти не прогресуєш. Я так зрозумів, що Брендон Керрі, можливо, і не дуже дослухається до його рекомендацій. І тренер просто сказав: Брендон Керрі, сорі, припиняємо співробітництво, займайся далі сам. Бувають і такі випадки, як бачите. Так, ще є така новина, така, напівсумна. Михайло Крижаник, такий є атлет з Чехії, біла надія на містер Олімпію всього людства. Отже, цей Михайло Крижаник, 7-е місце, зайняв на містер Олімпія у 2023 році. Травмував собі плече і наразі готується до операції. І відповідно він сказав, що пропускає оцю містер Олімпія 2024 року. Так, ще така новина. Калум фон Могер є такий фітнес-блогер, бодібілдер. Він має професійну карту. До речі, він зіграв Арнольда Шварценеггера, якщо я не помиляюся. Так, здається, це він був. Так, Калум фон Могер зіграв Арнольда Шварценеггера. Це він був. Всі пророкували йому карколомну кар'єру. В нього була якась там фірма по виробництву спортивного харчування. Але він якось так отримав одну травму, травмував собі біцепс, якісь підйоми на біцепс він з кимось робив і травмував собі, так двоє людей одночасно штангу піднімали, і травмував собі біцепс, потім десь він там впав, травмував собі коліно, здається, чи що. Одним словом, алкоголь, наркотики, відповідно, невдача в бізнесі, якби поліція його часто затримувала, але він вирішив все ж таки, зараз перевернути цю сторінку свого життя і вирішив зараз гарно готуватися і виступити на якихось змаганнях. Отже, подивимося, чим все закінчиться. Чи зможе він дотриматися слова. Побажаємо йому тільки успіху. Він дійсно візуально дуже схожий, цей Калум фон Могер з Австралії, на Арнольда Шварценеггера. Побажаємо йому успіху. Так, а Нік Уокер, такий відомий бодібілдер, мені він подобається, до речі, як атлет. Хоча всі кажуть, що в нього погана генетика, я з цим не згоден. Генетика в нього гарна. Просто, відповідно, в нього зріст не дуже високий. Але кріплення м'язів, мені здається, в нього просто чудові. І взагалі він з останнім часом зменшив собі талію і так досить прикольно виглядає. Можливо, так в житті він так гарно не виглядає, але на сцені в нього дуже-дуже гарно пропорції, на мою думку. Отже, і цей Нік Уокер, він отримав травму стегна, але зараз повністю відновився, вже має путівку на Олімпію і сказав, що він буде виступати тільки на Олімпії, а якщо хочуть, щоб він виступив ще на якихось змаганнях, то він готовий це зробити тільки за $50 тисяч, ніяк не менше. Молодець Нік Уокер, піднімає планку. Я тільки за, щоб Нік Уокер отримував завжди за свої виступи по $50 тисяч. Не все ж тільки футболістам отримувати величезні гонорари за свої виступи на змаганнях. Так, друзі, ще що вам таке цікаве хотів розказати про наставництво онлайн. Зі мною зв'язалися одні люди, які пропонували мені, щоб я онлайн з ними співпрацював. Там, я не погодився, звичайно, там якісь такі рабські умови, там фактично я би був зайнятий зранку до вечора. І взагалі, мені здається, там таке відношення всіх поставити на потік, ніякого індивідуального підходу, здається, немає. І що мене прикололо, що там, коли оцей менеджер спілкувався зі мною і озвучував мені, якби,
хотів мене, щоб я почав з ними співпрацювати, і сказав, що в них люди вже прямо, які починають з ними працювати, заробляють величезні там якісь гроші по українських мірках, прямо з перших цих. І знаєте, що він сказав? Що люди ще навіть вчаться на курсах, а вже починають з ними працювати і заробляють величезні гроші. До речі, от давайте я вам включу, можливо, ви почуєте, що як він мені це сказав. Мені дуже смішно було. Або там. Слухайте. Ось таке мені подобається. На 2 тижні я тільки проходжу курс навчання і беру, вже закриваю 240, я виставляю чек з одної людини. Уявляєте, що він розказує, що та людина, яка почала з ними працювати онлайн, ну як тренер, тільки другий тиждень проходить курси тренерські і вже виставляє чек з людини 240 євро за ведення якесь там, здається, 3-місячне чи яке. Ну, уявляєте собі, друзі, ну як це смішно виглядає. Ну це просто абсурд. Тобто, щоб ви мали на увазі, якщо ви купуєте якесь там наставництво онлайн і якісь там, можливо, такі от суми, ну не знаю, 240 євро за 3 місяці, а він там озвучував, що дехто і там і 350 євро має чек. І людина тільки другий тиждень на курсах, ну ви самі чули, як це, я вам цю фразу, тільки я записав це, як я з ним спілкувався більше, ніж півгодини. Правда, не відразу включив запис, на жаль, але менше з тим. Я просто вам оцю одну фразу включив. Ну самі розумієте, ну що це за наставництво? Людина тільки другий тиждень на курсах і вже виставляє такі чеки, і, так би мовити, якісь там лухі підписуються на це онлайн-наставництво, а це просто смішно, друзі, просто смішно. Зверніть на це увагу. Не ведіться на якісь там онлайн-курси. Прийдіть в зал, подивіться, як людина виглядає, як вона тренує. Проведіть хоча б якесь тренування пробне, щоб зрозуміти, чи це вам підійде, як це працює і так далі. От такі от купляти кота в мішку, людина сама ще на курсах і вже виставляє такі чеки, це просто смішно. Звичайно, я відмовився від цього співробітництва онлайн. Я вважаю, що це неправильно. Це неправильно, друзі. Так, все, відповідаю на декілька запитань своїх підписників, вже буду завершувати скоро, вже досить багато говорю. Отож, перше запитання таке, в мене було таке гарне відео цікаве, я показував, як робити гак-присідання, заакцентувавши на латеральні квадри, тобто на бокові. Я вважаю, це базова вправа, дуже гарно розвиває боковий квадріцепс. І підписник мене запитав, круто, а чим можна замінити цю вправу? Немає такого тренажеру в моєму залі. Ну, мається на увазі, немає тренажеру, гак-тренажеру. Замінити... Ну, фактично, я вважаю, замінити важко чим так, щоб була це така рівнозначна заміна. Але так спробувати можна. Звичайно, спробувати можна, вам треба просто, коли ви присідаєте, ставити ноги вузько. Для цього, звичайно, щоб так присідати, необхідно мати деяку гнучкість, в тому числі в нижній частині спини, щоб не отримати травму. Відповідно, ніяких проблем з колінами не потрібно мати, тобто дуже-дуже поступово до цього йти. Тобто стаєте, ноги ставите вузько і присідаєте так, щоб коліна трошки йшли вперед. Можливо, це можна спробувати присідати також в машині Сміта. Я, до речі, і так присідаю в машині Сміта і з вільною вагою, і оці гаки роблю. Але от така, мені здається, більш-менш рівноцінна заміна цього гак-тренажера, це є от саме такі от присідання штангою. Коли ви ставите ноги вузько, можете трошки їх скосолапити, ставити якусь підставочку собі, невеличкі плиточки такі під п'яточки, і це буде така, ну, більш-менш рівноцінна заміна цієї вправи. Так, друге запитання. Також коментар був до цього відео, оце от про гак латеральні квадри, і написав мені глядач. Ну, можливо, ви хотіли сказати латеральний м'яз квадріцепса, а не латеральний квадріцепс. Адже у нас один квадріцепс, та є сенсу зміщати якийсь акцент немає, бо кріплення одне. А саме латеральний м'яз чотириголового м'язу ніяк виділяється серед інших. Це я дослівно цитую. Єдина головка, яка кріпиться не до стегнової кістки, це прямий м'яз. Ну, як я можу це прокоментувати? Глядач, напевно, хотів розказати про свою величезну обізнаність в анатомії, але свого практичного досвіду, друзі, я можу вам сказати, не дивлячись на те, що кріплення одне, але недаром вже створено так природою, що це одне кріплення має, так би мовити, різні розгалуження. Пряме внутрішнє бокове. Ну це ж не дарма зроблено. Якби
Це зроблено для того, щоб ми могли рухатися в різних проекціях. До речі, так само це стосується і різних інших м'язів. Ну, до прикладу, грудні, бо дехто вважає, що взагалі не треба там в грудних зміщувати ніяких акцентів. Але свого емпіричного досвіду, друзі, із досвіду культуристичного, так би мовити, бодібілдерського і інших атлетів, можу вам сказати, друзі, що якщо ви працюєте під різними кутами, зміщуєте акценти, даєте різне навантаження, ви набагато краще розвинете свої м'язи, чим коли ви працюєте, робите якусь там одну вправу і не звертаєте увагу там на оці от різні зміщення акцентів під різними кутами. Зверніть увагу на паверліфтерів, вони всі працюють в однотипному режимі. Як бачите, тілобудова в них не бодібілдерська, так би мовити, в більшості з них. Навіть якщо в них забрати надлишковий жир, який, як завжди, в них присутній, все одно в них не буде такого гарного пропорційного розвинутого тіла, гарно пропорційних розвинутих всіх частин м'язів. Ну, в тому числі, допустимо, квадріцепса. Тому моя думка така. Цьому знавцю анатомії можу сказати так. Не дивлячись на те, що кріплення одне, але зі свого емпіричного досвіду можу сказати, коли ви зміщаєте акценти, працюєте під різними кутами, у вас набагато краще будуть розвинуті м'язи, ніж коли ви працюєте в одній якійсь справі, робите якийсь один рух і не зміщаєте ніяких акцентів. Тому якось так. Так, відповідаю на останнє запитання і будемо вже потрохи завершувати, вже досить багато говорю. Так, скажіть, будь ласка, чи здаєте ви аналізи на гормони, які у вас показники були останнього разу? Дуже цікаво. Так, що можу сказати? Ніяких аналізів я не здаю, я вже неодноразово про це говорив, вважаю їх беззмістовними для такої людини, як я, тому що я завжди контролюю свою калорійність, завжди активно рухаюся. Не вживаю надлишковий натрій, споживаю достатньо води, роблю завжди кардіо, як мінімум годину в день, ну, плюс ще ходжу багато пішки в зал їду на велосипеді. Це все провокує викид моїх омолоджуючих гормонів, статевих гормонів, вірніше, які мене омолоджують. Завжди працюю важкою вправою, відносно важкою на тазову частину. Орієнтуюся на вагу тіла, зріст мінус 100, там плюс-мінус пару відсотків, на низький відсоток жиру. І основна орієнтація у мене завжди декілька разів в тиждень є ранкова ерекція, навіть не дивлячись на те, що мені не сняться ніякі еротичні сни. І це вам перекриє любі аналізи, також позитивний настрій, не дивлячись ні на що. І тому я вважаю, що ці всі аналізи, це просто для такої людини, як я, яка веде такий спосіб життя, це просто лишні витрати грошей, часу, ну і тому подібного. Крім того, ці аналізи можна, ви здаєте в один час, підете, здасте, через годину-другу буде зовсім інший показник, потім зовсім ще інший. А я не живу в якихось ідеальних умовах, я рухаюся, займаюся, харчуюся. Тому ці всі аналізи, це я вважаю, це для людини, яка лежача, для неї це буде актуально, вона завжди в одному стані. Саме для такої людини будуть актуальні оці от аналізи. До речі, якщо вас вже аж так дуже цікавлять ці аналізи, коли декілька років була епідемія ковіду і мені спонсорували здати різні аналізи, я сам навіть, до речі, за них не платив, спонсорували ці всі різні аналізи, я здавав пакет аналізів. І, друзі, всі аналізи в мене були в нормі, всі показники в нормі, лікарі дуже дивувалися, що мені там 50 років і фактично такі аналізи, як там 30-річної людини. Тому, друзі, моя думка по аналізах така. Ну, все, будемо завершувати, треба їхати в зал, зараз персональне тренування. Був радий з вами спілкуватися, радий, що ви заходите до мене на канал. Пишіть якийсь коментар, ставте запитання, буду відповідати в наступних відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, дзвіночок, щоб не пропускати. І до зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, друзі, мені 53 роки, ніякого старіння. Ви можете так само. До зустрічі, друзі!